проблемні моменти загалом цієї системи, тому що знаю, що військовослужбовцям подекуди доводиться там по різним кабінетам ходити для того, щоб довести, наприклад, що він учасник бойових дій. Такі випадки трапляються, про це часто пишуть у соціальних мережах. І ось це повідомлення зі скороченням терміну проходження ВЛК, наскільки потрібно це було, і загалом, як би ви зараз охарактеризували загалом систему, тому що, ну, я розумію чудово, що впоратися з такою кількістю військовослужбовців, ну, це фізично дуже важко. І, як на мене, все ще справляється непогано. Ну, я хоч і є військовослужбовцем, але я ще народний депутат, тому з ВЛК я зустрічався крайній раз ще дуже давно, ще коли в Альфі служив, тоді проходив ВЛК. Зараз я ВЛК не проходжу, але ми в комітеті працювали над цим, тому що ця проблема, вона не сьогоднішня. Ми пам'ятаємо, що сьогодні вона вже, я думаю, певним чином вирішена. Я не кажу, що вона доведена до ідеалу, але зараз це вже по-іншому, ніж це було на початку війни, коли у нас навіть комісії не вистачало. І я пам'ятаю, ми і законопроект робили, долучали Мінцифри, долучали Міністерство охорони здоров'я для того, щоб спростити і створити ще більше комісій для того, щоб військовослужбовці могли швидко проходити ВЛК. І проблем дуже багато від того, щоб військовослужбовець міг піти, наприклад, десь з військової частини, де знаходиться в зоні бойових дій, і він каже про те, що він не може виконувати завдання, навіть відпроситися якось через меддогляд, через медична, там, начальника медичної служби частини, випросить в нього направлення на ВЛК, це досить складно. І зараз таким чином був поронятий законопроект, який там намагається відцифрувати, зробити черги, щоб у військоматах або на військово-лікарських комісіях не стояли черги людей, які дійсно приходять і доводять, що в нього там, ну, вибачте, там важке поранення, відсутня нога або там пошкоджена рука, що він не може виконувати бойове завдання. І дуже часто лікарі, коли в них немає часу, люди там по декілька годин стоять і просто ждуть свої черги або зранку приходять. Зараз ці терміни скоротили, зараз збільшується кількість комісій ВЛК для того, щоб військовослужбовці могли швидше проходити ВЛК і не стояти там в черзі для того, щоб довести, що він дійсно там приймав участь і або може, або не може виконувати бойові завдання. Пане Романе, ще одну тему з вами хотілося обговорити. Зокрема, пам'ятаємо, як рік тому у цей же період Росія активно почала атакувати Україну масованими ракетними обстрілами. Відтак, зараз британська розвідка каже про те, що вже понад місяць Росія не атакує Україну крилатими ракетами з авіації далекої дії. Бачимо, що це чи не найдовша така собі оперативна пауза з боку росіян. І натомість вже, мабуть, ні для кого не секрет, що росіяни готуються до того, аби активно їх використовувати у більш холодний період по ударів для енергосистеми. На вашу думку, якою буде ця зима і, власне, які спроможності України наразі є, аби протидіяти російським ракетам? Ну, росіяни зараз завдають ударів, але це не масовані. Ми говоримо саме про масовані удари, які вони завдавали, там, починаючи з року. Так, дійсно, зараз ще погода стоїть така, яка, скажімо, тепла, і росіяни розуміють, що зараз особливого ефекту не буде, тому що, наскільки у нас є інформація, вони будуть завдавати, хочуть удари не тільки по нашим енергосистемам, саме електричним, а й планують завдавати по тепловим, там, газорозподільчим станціям, для того, щоб було не тільки темно, а ще й холодно. Звичайно, вони для цього ждуть уже холодну погоду, щоб це могло вплинути на населення нашої країни. Тому, ну, з моєї точки зору, звичайно, ми не знаємо всіх планів на 100% Російської Федерації, Путіна, але те, що вони будуть бити по енергосистемі і будуть намагатися знову зробити блекаут і знову зробити, хотіти так, щоб Україна замерзла, я думаю, що вони це будуть робити. Зараз ця перерва, можна дійсно сказати про те, що вони роблять, накоплюють ракети для того, щоб завдавати ударів. Наскільки ми готові? Ну, я думаю, більше готові, ніж в минулому році, але все буде залежати від масованості. Росіяни вже мають і більше ракет, і зараз вони можуть масовіше, ми бачили і нові типи їх шахідів
Вони вже отримують і виробляють, у них більше літальних апаратів, вони виробляють нову тактику, тому якщо почнеться дійсно те, що вони будуть завдавати ударів, це буде знову така битва за енергію, битва за електрику, битва за тепло. І ну, у нас зараз більше засобів, якими можна протистояти. Створені нові підрозділи, зокрема кулеметні підрозділи, які для боротьби з шахідами. Проти ракет у нас стало більше, проти повітряних засобів, різних, скажімо так, різних марок, які були там, різних моделей, які були поставлені нашими партнерами ракети. Тому все буде залежати від масовості. Будемо збивати, будемо битися, але я думаю, що все ж таки треба бути готовим до того, що росіяни будуть масово наносити удари. Пане Романе, і певна річ, без підтримки наших партнерів наразі нам не впоратися, але на якусь довгострокову перспективу варто й думати про якесь власне виробництво. Воно вже відбувається, зокрема, йдеться про дрони. Ми це чули і від Міністерства цифрової трансформації, і в Міноборони про це говорили. На ваш погляд, в цьому виробництві власному наших дронів теж потрібно буде залучати якихось, можливо, закордонних інвесторів, можливо, запасатися підтримкою наших партнерів, тому що ну це все ж таки гроші. Виробництво – це чималі гроші, які потребуються для того, щоб от робити навіть ті самі FPV. Чи все-таки ми власними силами, на ваш погляд, зможемо впоратися тими виділеними коштами з держбюджету, зокрема, які виділяються на армію, на нашу оборону? Ну, по-перше, потрібно знати потребу Збройних сил і потребу Генштабу, да, і кошти, які виділені на це, щоб зрозуміти. Да, не розуміючи потребу, ти не можеш відповісти. Але я в той же час я хочу сказати, що наше виробництво, приватні виробники, зараз дуже широко розвивають саме напрямок дронів, це різних FPV, ударних, розвідувальних. Я думаю, що саме в цьому напрямку наша країна далеко попереду. Звичайно, потрібно локалізувати не тільки виробництво дронів. Зараз іде у нас, як правило, крупновузлова збірка дронів, і деталі закупаються по всьому світу і в основному в Китаї, і ми дуже залежимо від поставок цих. Ми маємо розуміти, що зараз потрібно локалізувати, ще раз повторюсь, не тільки дрони, а й деталі, які робляться, шукати альтернативні канали поставок, які є, та ж Європа робить, там Сполучені Штати, інші країни, для того, щоб ми не прийшли до того, якщо буде там якесь ембарго, або буде якась заборона перевозити деталі, щоб ми не залишились без засобів враження, тим більше таких ефективних, як дрони, які зараз, ну, з моєї точки зору, часто відіграють на деяких напрямках ключову роль в знищенні російської техніки. Тому ми розробляємо, ми робимо як країна, але, звичайно, інвестори, ну, грошей ніколи зайвих не буває, тому на деякому етапі ми можемо самі це перекрити, розуміючи потребу. Ну, а ті кошти, які нам дають наші партнери, вони також мають виділятися на виробництво дронів різних типів. Безумовно, грошей під час війни забагато не буває, натомість є інформація того, що про те, що Угорщина та Словаччина виступили проти виділення Україні 50 мільярдів євро із фонду Євросоюзу. Як загалом прокоментуєте таку інформацію? І на вашу думку, чи не завадить їхній голос передачі Україні цієї допомоги? Взагалі досить прикро таке чути, якщо до Угорщини ми звикли, так, то Словаччина прямо дивує. І Словаччина, вона під загрозою також, і це розуміло попереднє політичне керівництво, яке було. Вони розуміли, що якби Україна потрапила повністю під окупацію Російської Федерації, то вони на кордонах були не з Україною вже, з якою можна вести дипломатичні, демократичні переговори, а з Росією, яка б їм силою розповідала, що вони мають робити. А зараз прийшли, мабуть, популісти, які не розуміють наслідків і не розуміють довгострокової перспективи, як потрібно діяти. І я вчора бачив вислів одного колеги, Андрія Тачука. Він сказав, що проблема ненадання Україні зброї, от як Словаччина
Це, мабуть, в довгостроковій перспективі більше все ж таки ударить по Словаччині, ніж по Україні. Тому що такі заяви в період великої війни, коли ці демократичні країни нас підтримують, а вони, ця політична сила і підтримана там словацьким народом, заявляє, що не буде допомагати країну і країні, проти якої здійснена агресія. Тобто вони відходять в сторону. І історія це запам'ятає, і вони зараз відтворять. І я не скажу, що ми сильно залежимо там від Словаччини, тому що Словаччина не є найсильнішою армією в НАТО, в Європі. В них теж є там, в них небагато зброї, скажімо так. Вони нам деяку частину дуже вдячні передали, ті ж самі Міг-29, якась стрілецька зброя, якісь боєприпаси часів Другої світової, не Другої, а радянських запасів. Не думаю, що в них багато чого залишилось, але самі ці висловлювання, коли ти по факту перестаєш підтримувати країну, яку атакують, і починаєш, ну, для мене це висловлювання, що вони підтримують Російську Федерацію, якщо вони кажуть, що ми не будемо надавати жодної кулі Україні. Тепер це як для мене звучить як предательство якоїсь країни, яка є твоїм сусідом. Я думаю, ми б так ніколи не поступили. Тому, звичайно, що я думаю, нам сподіваюся, що вони переглянуть свої політичні лозунги, ці політичні заяви і будуть далі допомагати. Що стосується Угорщини, ну, це політика безпосередньо їх. Я думаю, тут ми вже бачимо, скільки от країна знаходиться в Європейському Союзі, але це, що відбувається, як всі йдуть в одному напрямку, а Угорщина завжди, ну, не будучи економічно самою продвинутою, самою економічно сильною, військово сильною, завжди десь чіпляється за Російську Федерацію, намагаючись для себе якісь вигоди там по енергозабезпеченню. І тут потрібно і в НАТО при цьому знаходити, і тут потрібно, з моєї точки зору, і НАТО, і Європейському Союзу прийняти рішення відповідно цієї країни для того, щоб ну, вона якось не виділялася в загальнодемократичному такому союзі, який є Європейським Союзом. З моєї точки зору, вже прийде час, коли просто Угорщину виключать, вона буде сама по собі далі, потім подивимося. Ну так, з такою політикою цілком можливо. Пане Романе, дуже дякуємо вам за цю розмову, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Я для глядачів нагадаю, що Роман Костенко, народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ був з нами на прямому зв'язку. Будемо раді бачити вас іще в нашому ефірі. Дякуємо вам. Дякую.